Мавпа, господиня року, що наступає. У Дніпропетровську якраз напередодні з'явилася карликова мавпочка Саймірі. Новенькі 4 роки вона оселилася у будинку зоолога. Її батьківщина – Південна Америка, але ця Саймірі приїхала до Дніпропетровська із розплідника. Вже 2 тижні вона звикає до нового місця, але й досі немає імені. Городянам пропонують назвати мавпочку. Тому, хто запропонує найбільш влучне ім'я, подарують іграшковий символ року і абонемент на відвідування трогательного зоопарка. Він так називається, бо тварин можна гладити і брати до рук. Как и многие другие приматы, это колониальное животное, которое живет группами. У них выражен матриархат, то есть самки главенствуют в семьях. Живут они большими стаями в природе, бывает до 100 особей. У них очень интересная забота о потомстве, ярко выраженная. Причем принимает участие не только одна самка, и остальные самочки им помогают. Когда такие животные живут в неволе, они воспринимают нас, людей, как свою стаю, как свою семью. И выстраивают с нами взаимоотношения. Мы стараемся компенсировать нехватку общения и уделять ей больше времени, чтобы ей было с кем общаться, чтобы ей было не скучно и комфортно.